Це невеличка пекарня у селі Ділове на Рахівщині. Може претендувати на звання найдавнішою, якщо не в Україні, то у Закарпатті точно. За даними місцевих краєзнавців, духмяні паляниці тут випікають з кінця 19 століття. Без перерв. Головним атрибутом цеху є старовинна піч, виготовлена італійськими майстрами та збережена до сьогодні у первісному вигляді. Пекарня була побудована десь між 1891 і 1893 роками. На етапі підготовки будівництва залізниці для забезпечення працівників хлібом. Так як більшість працівників на цій ділянці було італійцями, і пекарня будувалася по типу італійських печей, по тим же технологіям, і наскільки я трохи цікавився цим питанням, вона дійсно більш за все схожа до італійських традиційних дров'яних печей. Господар пекарні пан Валентин розповідає, в роботі намагаються зберегти давню технологію випічки, хоч вона і не настільки продуктивна, більш затратна і трудомістка, ніж сучасні методи. Єдине, що змінилося – додався механізований тістоміст та освітлення печей. Піч розпалюють буковими дровами, хоча цьогоріч, кажуть пекарі, відчувають їх дефіцит. Якраз цей метод випікання хліба в дров'яних печах, він дає особливий смак хліба. Хліб відрізняється від всього іншого. Ми не застосовуємо ніяких добавок в процесі випікання хліба. Ми використовуємо лише муку, борошно вищого гатунку, дріжджі, сіль, воду. Плюс нелегкий труд працівників пекарні. Технологічний процес проходить переважно у нічну зміну. Зранку хліб виймають з печі і розвозять по крамницях Ділового і прилеглих населених пунктів Рахівщини та Тячівщини. На замовлення тут випікають і відомі діловецькі калачі – святкові караваї. Завідувач пекарського цеху каже, з економічної точки зору підприємство програє сучасним пекарням. Та поки є люди, що надають перевагу саме хлібу, спеченому на букових дровах, історія 130-річної пекарні триватиме. В плані рентабельності, в плані прибутковості вона значно програє іншим пекарням, сучасним пекарням, пекарням, котрі мають більший об'єм випічки, пекарням, котрі використовують сучасне обладнання, більш ефективні енергоносії. Але хліб наш, спечений на дровах, відрізняється від всього іншого. І є люди, котрі його люблять. Серед туристів, які навідуються до Ділового як стартової точки мальовничих маршрутів у гори, старовинна пекарня поки не надто відома. Періодично сюди навідуються хіба шкільні екскурсії. Однак побувати у закладі з такою давньою історією та скуштувати смачного хліба щойно з печі однозначно варто.